юності він був надзвичайно сором'язливим. Університетські дівчата називали його незайманим. Ще хлопець працював зазивалою в ресторані. У костюмі гігантського курчати запрошував відвідувачів. А сьогодні весь світ шаленіє від найсексуальнішого актора Голлівуда Бреда Піта. Його фільмографія налічує 70 стрічок. У колекції є «Оскар» і два «Золотих глобуси». А перед зйомками Бред місяцями вживається в роль. А ще режисери обожнюють його за неймовірне почуття гумору та хороший апетит. У свої 55 він досі символ Голлівуда.